не з'являється ковід-сертифікат, як взагалі зареєструватися у застосунку «Дія»? З цими питаннями зіткнулося чимало одеситів. Тому команда підтримки «Дії» почали організовувати офлайн-пункти допомоги людям. Зараз можна отримати консультації у центрах масової вакцинації та у сімейних амбулаторіях. Це місце, де сидять або волонтери, або інтерни, або в деталі ми зараз по деталям розкажемо. І, власне, люди, які вакцинуються через те, що Україна поступово входить в червоні, помаранчеві, жовті зони, використання ковід-сертифікатів стає обов'язковим щоденним. І, відповідно, є велика кількість людей, яким потрібна підказка, як це відбувається, як створити ковід-сертифікат. Але, в принципі, консультації можуть починатися навіть з моменту, як зайти в Google Play, або як зайти в App Store, як встановити «Дію». Наразі в Україні працює 90 таких центрів, 11 з яких в Одесі. Це проект, реалізований Мінцифрою спільно з регіональними командами цифровізації. Одним з найперших таких центрів в Одесі з'явився пункт «Дія Бізнес». Спочатку вони надавали консультації виключно з питань малого та середнього бізнесу. Однак керівництво розповідає, що близько 4 місяців назад люди почали активно звертатися з питаннями, що стосуються ковід-сертифікатів. Так, звісно, що це безкоштовно, це в рамках нашого центру. Звертайтеся, будь ласка, ми допоможемо, згенеруємо, роздрукуємо. І звертаються не тільки відповідно до сертифікату, звертаються також з іншими питаннями, коли є помилки, коли дублюється сертифікат, коли він не підв'язується, коли є інші якісь питання відповідно до прав, до фотографій і так далі. Нагадаю, що звернутися по допомогу щодо ковід-сертифікату у застосунку «Дія» можна у будь-якому центрі вакцинації чи сімейній амбулаторії. Щодо інших питань можна звертатися у центрі «Дія Бізнес», що розташований за адресою вулиця Грецька, 1А.